мої слова, то я вам скажу, суд залишив рішення, попереднє рішення суду без змін. Всі зараз покидають зал суду для того, щоб ви ріфмайстра могли вивести із залу суду. Привіт. Привіт. Скажи щось прямий ефір. Ну що, сказати? Ти був на суді, розкажи. Ну, по-перше, я виступав, казав, що я приїхав якраз з передової, хлопці делегували і казали брати на поруки. Вони не вірять в ті фальсифіковані докази і все. Тому я тут, я готовий був Андрія брати на поруки, і ми чули, що те блєння оцих прокурорів, ну це маразм, просто маразм. І зараз йдуть свята, Різдво, і хлопець, який невинний, який готовий співпрацювати зі слідством, нікуди не втікає, нічого, готовий приходити на слідчі експерименти, на все, остається далі за гратами. Ну, це жах, це жах. Отак зараз діє наша правоохоронна система, і судова, і прокуратура, і все на раз. Я в п'ятницю вже був, і по Юлі якраз Кузьменко і мали приїхати прокурори, також тоді не з'явилися, і от силовим методом вони тоді вивели. Будемо бачити, як зараз, завтра буде по Юлі. Ну, а по Андрію, на жаль, от таке несправедливе рішення. Дякую. Скажи пару слів. Ну що, ми бачили приклад свавілля на наших очах, бачили аргументовані докази і аргументи сторони захисту, бачили те, що прокурори були взагалі не готові до цього засідання, але це, очевидно, вже політична справа, і ніхто не дбає про процесуальну чистоту, а дбає лише про те, щоб захистити себе. Тому що в даний момент система розуміє, що зробила дурницю, але все-таки тут здоровий глузд, на жаль, програв. Замість того, щоб вибачитися, випустити людей і якось спробувати відновити довіру української патріотичної спільноти до слідства, до суду, до прокуратури, ми бачимо посилення цього конфлікту. І після таких днів, як сьогодні, будь-які рішення судів, які стосуватимуться всіх незгодних, будь-які дії правоохоронних органів вже від мене буде сприйматися взагалі як право, це вже буде сприйматися як прослідування, як репресії. Ну, я думаю, що це все приближує кінець режиму Зеленського, тому що це єдиний спосіб думати це, як зробити це, щоб почав законний спосіб, хоча не додавав раніше статті. Але це просто свавілля, якого ми не бачили навіть під час режиму Зеленського. Дякую. От такі справи, панове, до нових.